Об'єктивне і ОЛЕД, очне просте гиркання, що все, що вам тиркання. Беті лєдяті терми, що обаки діти терми, коза було тишки штан, корасы зимуски штан, баса на сетберге берге, ту на вас бедре бедре, і лєдя матур шовар, була коза бушула, не сорок соваєм, кораптора обаєм, вишерем ойок. Алдан килеп уярмен, төшерермен сыйы.